Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я вітаю всіх ждунів. Нарешті ми дочекалися оцього документу. Це постанова, яку прийняли чи опублікували пару днів тому, 3 листопада. Вона стосується процедури продовження дозволу на проживання за законом про тимчасовий дозвіл на проживання для осіб, які вимушено залишили територію України. Що тут цікавого? Ну, я, як завжди, дам посилання в описі, можете самі поперекладати, подивитися, що там пишуть. Ну, з цікавого, що тут сказано? Ну, по-перше, що дозвіл на проживання продовжений до 17 березня 2025 року. Ура, ми це все вже чули, ми це все знаємо. Але тут є приписка, що за виключенням тих випадків, які надають підставу для анулювання дозволу на проживання відповідно до параграфу 10 самого закону про тимчасовий статус наших переселенців. Цей параграф ми через пару хвилин розглянемо. Що ще цікавого? Тут написано, що міністерство, тобто не міністерство, а управління зі справ іноземців приймає рішення за внутрішньою процедурою Eindrift, тобто самостійно, так, за оцим пунктом 1. Ці рішення, які приймаються, будуть вступати в силу. Отак поточно, так? Що тут на що слід звернути увагу? Дивіться, я знаю, що в деяких комунах була місцева ініціатива розпочати розсилати якісь там листи з попередженнями, з нагадайками, що там встигніть поновити паспорти і так далі. Я не знаю, от кожного разу, коли ми з дівчатами бачили отакі дописи, то починали одне одного питати, звідки ноги ростуть. Може, хтось бачив, ми переривали всі офіційні сайти, всі документи можливі, які могли з'явитися, так? І шукали якусь дату, чому деякі комуни писали там про якісь конкретні дати. І жодного разу ми нічого не знаходили. Тобто можна зробити висновок, чи таке наше припущення, що це просто місцева ініціатива, і там комунальні працівники відштовхувалися від загальної процедури подання заяви на продовження будь-якого іншого дозволу на проживання, тому що загальне правило виглядає так: от в тебе, наприклад, закінчується 1 січня дозвіл на проживання, значить, 1-го це виходить жовтня, так? Жовтень, так? 3 місяці до цього, ти вже після 1 жовтня ти маєш право подати на продовження. Тобто завжди дається оце віконце на у 3 місяці, коли ще старий дозвіл не закінчився, а ти вже можеш подати на продовження. І відповідно від оцієї процедури вирахували, скільки ж там буде місяців від 17 березня, тобто до 17 березня, так? І оцю дату вписали в такі листи. Чим керувалися, чи що мали в голові? Чому взагалі комунальні працівники в деяких комунах вирішили лізти не в свою справу? Це вирішує не комуна. Комуна взагалі не має жодного відношення до продовження ваших дозволів на проживання. Чому вони почали розсилати такі листи? Я не знаю. Я на це питання відповісти не можу. Скоріш за все, от просто хотіли допомогти, а вийшло як завжди. Так, ну єдине, що там корисного, що там не забудьте поновити паспорти, це завжди корисно мати дійсний паспорт. Так? Ну і взагалі, ви за загальним правилом ви не маєте права знаходитись в країні, якщо ваш паспорт вже закордонний паспорт вже не діє, так? Тому поновити їх слід в будь-якому разі. Інша справа, що нікого за руку не ловлять і не виганяють, якщо у вас цей паспорт прострочений. Але правила є правила, так? Тобто в будь-якому разі слід їх поновити про всяк випадок. Але саме в цій постанові мова йде про внутрішню процедуру. Тобто ніде не вказано, що ми маємо подавати заяву, там наново здавати відбитки пальців, як це завжди робиться при звичайній процедурі продовження чи подання заяви на продовження дозволу на проживання. Тому в цьому плані розслабтеся. Але де слід напрягтися, то дивіться, що це управління буде розглядати ці всі справи самостійно і буде вирішувати,
запитати, чи немає підстав для того, щоб скасувати ваш дозвіл на проживання за параграфом 10. Давайте відкриємо цей закон. Сам закон, ось він, це закон про українців, так, і ми будемо дивитися у параграф 10, що ж тут сказано. Значить, дивіться, тут є посилання на деякі інші параграфи, я просто це виписала собі на листочок, але ви можете завжди подивитися самостійно, цей закон є у відкритому доступі. Про що тут йде мова? Якщо ви отримали SL2, так, то там була одна з підстав, що ви проживали, ви є членом родини, ви є в шлюбі або ви є постійним співмешканцем особи, яка отримала SL1. В тому випадку, якщо ви розірвали стосунки і вже більше немає підстав, так, для того, щоб ви отримували чи мали цей SL2, то ваш дозвіл на проживання цей SL2 можуть скасувати. Звісно, ви могли б податися самостійно на SL1, якщо ви такі вимоги виконуєте самостійно. Так? Далі, вам можуть відібрати у вас дозвіл на проживання, якщо ви отримали цей дозвіл внаслідок обману, приховування якихось фактів про себе, приховування особистості, так? Надання неправдивої інформації або неповної і так далі. І далі йде, якщо ви можете бути таким, ну, розглянути в такій якості, як загроза для державної безпеки, для громадського порядку, для здоров'я і так далі. Я знаю, що були такі випадки, коли в гуртожитках, де селять українці, потрапляла одна неадекватна особа, яка тероризувала і кошмарила весь гуртожиток, так? І коли там на неї скаржилися. Ну, комуна взагалі нічого з цим не може зробити, в неї руки зв'язані. І коли з цією людиною були якісь конфлікти, вона там розмахувала якоюсь українською довідкою з дурдому і кричала: «Ось я хворий на всю голову, мені нічого не буде. Я ха-ха-ха, можу вас їх повбивати, і мені нічого не буде». Так? Ну, я знаю, що там деякі писали скарги до поліції, деякі не писали, там просто жалілися на це все. В інтернетах, що вам сказати, дорогенькі, оце ваш шанс такої особи позбутися, тому що, в принципі, за самим законом про статус українців сказано, що якщо людина внаслідок якогось захворювання несе небезпеку для громадського порядку, для життя, здоров'я інших людей і так далі, то такій особі можуть не надати дозвіл на проживання. Я розумію, що в анкеті ніде про це не вказувалося, ніде не питалося, так, а чи є ви хворим на голову і чи є у вас про це довідка. Але там був завжди, так, от наприкінці був такий пункт, де можна написати будь-які інші обставини, і, в принципі, ми забудемо зараз про те, що там переселенці не говорять данською, цей закон не відкривали і так далі, але незнання закону не звільняє від наслідків чи відповідальності за його порушення. Тобто, що ми маємо що ми маємо в результаті? Так, от є людина, яка не мала б отримати дозвіл на проживання, тому що ось вона хвора на голову, хоче всіх вбивати, і в неї про це навіть довідка є, так? Але вона при отриманні дозволу на проживання цього не вказала. Тобто людина приховала оцей факт. І коли управління з питання іноземців буде розглядати кожну конкретну особу, давати їй продовження чи ні, вони будуть дивитися в ті документи, які їм доступні. Тому не сидіть як терпіли і не бідкайтесь, не витирайте сльозки рукавом і що ж мені робити, от нічого, як завжди, нічого не міняється. Значить, ідіть до поліції, складайте протокол. І чим більше у таких звернень буде від вас, від сусідів, то тим краще. І якщо ця інформація вчасно потрапить на стіл тій особі, яка буде розглядати дозвіл, ну, цю справу цього вашого місцевого терориста, назвемо його так, то тоді це може бути розглянуто як підстава, щоб такій людині цей дозвіл анулювало. Оце ваш шанс позбутися у таких гедесних сусідів, які думають, що їм все можна, і це тому, що вони хворі на голову, і ось і довідка є. Так?
Тобто не сидіть, не чекайте, не будьте терпілими. Йдіть і скаржіться на таких людей. Далі, кого ще можуть позбавити дозволу на проживання? Якщо є інформація, або вже людина засуджена, або є суттєві підстави для того, щоб підозрювати, що людина залучена до такої діяльності, як терористична діяльність, як військові злочини, злочини проти людства і так далі, то такій особі також не мають права давати дозвіл на проживання, якщо людина отримала такий дозвіл на проживання, а потім влізла в цю діяльність, або вона була залучена до цієї діяльності, але приховала цей факт, так він не потрапив до уваги міграційної служби Данії, то також такій людині, якщо на це зараз звернуть увагу, якщо зараз ці факти випливуть, то такій людині також анулюють дозвіл на проживання. Потім, якщо ви примудрилися за цей період потрапити до списку персон нон грата в Європейському Союзі, також ваш дозвіл на проживання можуть анулювати. Ну і останній пункт, знову таки, якщо ви засуджені або є підстави вважати, обґрунтовані підстави вважати, що ви скоїли злочин в іншій країні, ніж Данія, за який в Данії була б депортація, то також вам можуть анулювати дозвіл на проживання. Тут слід розуміти різницю між анулюванням дозволу на проживання і фізичною депортацією, тому що в Україні йде війна, і через це оцей процес депортації можуть пригальмувати, вас можуть переселити. Тобто, якщо вам у вас відібрали дозвіл на проживання за якоюсь з цих зазначених причин, то вас можуть перемістити до центру, де живуть люди, які чекають на депортацію. Ви втрачаєте право працювати, ви втрачаєте право на якісь виплати від комуни, ви потрапляєте в геть іншу систему, так? От, на це зверніть увагу. Ну і що я хочу сказати на завершення, знову таки нагадую, от щодо перетину кордону, так, оті чоловіки, які виїхали нелегально з території України, якщо цей факт спливе, це також призведе до анулювання дозволу на проживання, тому що якби ви перетнули незаконно кордон Данії, то що було б, це була б депортація. Так, оце воно. Саме тому про ці документи запитують у заяві, коли ми подаємо на дозвіл на проживання. Ну і наостанок, що тут сказано, що якщо ви подаєтеся на дозвіл на проживання після того, як вийде оце продовження, так? То тоді вашу справу будуть розглядати і на видачу вам дозволу на проживання, і на автоматичне продовження до 17 березня 2025 року. Так? Тобто все ще можна буде подаватися на оцей дозвіл за особливим законом, просто він вам буде виданий знов таки до 17 березня 2025 року. Все, на цьому я дякую за увагу. Вам всім бажаю гарного залишку вихідних, і посилання на ці два документи я дам в описі до цього відео. Все, всім па-па!